Так. Ой, дивись. Короче, нам треба чимось серйозним зайнятися, бро. Давай. Де мої фари, блядь? Зараз знайдемо якусь місію заряджену. Тобі пушки не для зброї купляти? Треба. Все, хватай. То їдемо, давай закупимося заряджену, може. Go. О, а дядька, того нема мужика? Типа, знаєш, він на фурі, на машині продає? На фурі. Шукаю фуру. На конях. Нема, бро. Погнали. Go, тут треба дріфтити. О, я задріфтив. Я гарніше стопудово. Я просто в машину долетів. Ти може двері чого не закриваєш ти? Хабло. Думаєш, мені хтось насре? Ой, блядь. Бля, хочу собі заряженого ліхтаря якогось, фонарик. А, бля, чувак, мене 5 доларів. Мені треба в клуб їхати, сорі. Чого? Я їду в клуб бігом. Мені їхати на свій лайбі? Як хочеш, бро. Let's go. Хулі вона така побита, бля? Don't know. Бить, ну в неї вихлоп охеренний, типа, роби. Такий звук. А звук, типа, необичний. Там ще вихлопні можна поміняти її? Yes. Да, типа, 4 поставити вже. Цікаво, чи звук міняється тоді. Як максимум, блін? Мені б не хватить стільки патронів, мені... Тебе бабки дозволяють, бро? Фух, мені піздец. Бабочки заряжені, да? Да. Блін. Чагало поворот. Вот. Я все по максимуму купляю. Ого. Бабла хватить? А, ти півляма, ти казав. Не як по максимуму, я купив тільки РПГ з такого мінігана, такого нічого не купляв. А взяв собі базук уже нарешті? Да, я її не бачив раніше, як чесно. Вона там в кінці справа. Парашют. Ну парашют корисний, якщо ми на Еверест поїдемо сьогодні. На наших лайбах покоряти його. Як тобі ідейка? Найс. Nice. Взяти глушака на калаша ще лучше не треба. Я завжди, я на все майже покупляв глушаки. Серйозно? Серйозно. Заряжені просто. Так, вернуть личний транспорт в гараж. І зараз запрошую, я буду виходити. Тяжелий пулемет. І він буде, нульце валяля. А, вона буде хрен зна де, на якому. А приїдеш за мною? Окей. Короче. Що ще мені такого купити? Потім не радіо сіділ. Бля, мою деревню атакували. Жесть. Все, я їду за тобою. Ужка в клубі музичка. Ого. Там якась переписка жорстка. Фух. Ти зараз у шоті, що я купив собі. Ого. В мене мій зовнішній вигляд помінявся. Ти купив... Ні, воно не міняється, що ти купити міг? Побачиш. А ти де? Ти в себе в тому, да? В клубі.
Все, нашел бочку. Let's go, засекай их. Все, час пришел. Моя після твоєї взагалі не управляється ніби. А, да, ну управляємось в цей лучше по-любому. Хоча помниш, як ми на мою тоді сіли, ми в шоці були. Після супри, да, це жопа просто була. Бля, в мене в клубічки 23к, короче. Я десь не проходив місії, вже херня там капнула. Популярність впала в клубі. Бля, поміняти треба штанішки, пане. Ні, у тебе заражені. Білі візьму. Ого, та ти зараз як досиш того раз. І все. Аре пока. Бля, не де. Я буду, чуш, я буду фармити бабки на щось теж таке заражене. Ще машину? Ні, на клуб якийсь щось таке, щоб баб теж давало щось мені. То да. Бо я от голий босий. А так просто граєш і бабки капають. Ну. Там ще багато клуб, ну клуб як, там не піздець він як приносить. Там є ж таке ограблення, типу можна ограбити, короче, ослів там якось щось воно. Короче. Ну, ми справимося, думаю. То там треба дофіга ще підводну лодку купити, ще щось там покупляти. І скільки там бабла дадуть? Там ти мені зразу сума, ти мені там, зразу суми кажи. Там пуляму за місію дають. То якщо клуб розвивати? Ні, це якщо проходити ту місію. Бля, який звук в тебе. Став отметочку. Що, їдемо на місію якусь? Let's go. Пу-пу-пум. Але я не знаю. Добре, я зараз. Давай просто, я діло виберу, давай діло виберемо, це як ми вибирали і все. Окей, let's go. Ну я від першого лиця буду летіти. Окей. Якесь субить є? Та похер забий. А, та ні, то задом їхати я не хочу. Гонки візьмем якісь? Ні, не люблю. Перестрелки лучше? Конечно. Бля, на перестрелку це багато людей входить. А що, до які ти місці береш? Бери їх завжди. Ну, типа якесь виберу, якусь зараз і все. Ой. Чи як? А в мене прям біля мене оця місія є, прям збоку. Але наче вона багато обладасть. Та я ж теж не знаю. А що треба все підряд заповняти, я думаю. І ми побачимо, знаєш, може десь попадемося, типу, яка буква, знаєш, сама більше обладає. Та ні, це бач, я їх шукаю окремо. Що, вийшов? Ну так, я ж завдання почав. Зараз ти гупну. Окей. Типа, воно почалося зразу саме. Бля. А ти не можеш його покинути, так? Та ні, певно, зараз попробую. Як так воно, що саме почалося зразу? І блять, з ким стіпом нахуй. Блять, награда 250 тисяч, чувак. Чого мене не взяли? Піздець, я ж не знав. Піздець. Що так багато? Я не знаю.
пиздец якийсь. Зараз я попробую бігом на плите якось. Закинуть зі мною якось, типа я хер його знаю, як воно, блядь, так. Тут машина стоїть. Що, довго місце? Це не знаю. Начни хоч теж якось, чи що ти робиш? Я собі це виконую. Зараз, скільки постраюсь. Просто 250к, якби якась хуйня, я б вийшов би зразу. Ну да. Як думаєш, багато будуть мені за цю місію? Я поки на першому місці. Типа треба задом, типа саме більше зі всіх проїхати. Я вже 5 кілометрів. Я вже 5 кілометрів. Ні, 400 футів проїхав. Блін! Єбать, я на якогось типа нарвався. Ну все, мене, певно, вже не побіють, правда, за хвилину. Там на друге. Місце 2800, в мене 5400. Бать, я куди заїхав, я на центрі карти, куди тоді не їхав. І що він зробив? Заліз, взяв на кришу. Бля, я своїм лишисті кришу поцарапав. Бать, я якийсь ган знайшов жорсткий. Ган? Да. Блять, 15 секунд, чувак доганяє мене. Не доганяє, йому ще 1500, як думаєш, поб'є чи ні? 7 секунд, блять. Пропен 10 тисяч ждуть мені. Скільки мені? А ну скільки?
8700, блядь. Пиздец. А в мене вже награда щось менше стало. Може вам виконувати ідеальні. А, жизнь команди, той дебіл, що зі мною грає, вмер, блядь. І 61 тисяча стала награда. Сука! Ти ж пам'ятаєш, що за місія, може воно ще раз буде. Зараз попробуй. А той довгує пей, що він мер його вже нема. А. Коротше, я вмираю, чувак, і почнемо двоє. Окей, let's go. Їхати за тобою, чи ти ж так десь? Ти ж мене не знайдеш. Я ж типа на місії. А, чекай точно. Де ти кажеш, ти виходиш? Я вийшов, ну, з місії вийшов. Ну як вийшов? Я її зараз пробую. Я понял, ти в менюшці, але... типа. Да. Я поки на поршику тут дрівчу. О, піцька, йду поїм. Треба перед місією такою плотною хавати. Ловлю преступника, можеш принести, що мені приходить за роботу, пише їбать. Доставка. Найс, ну let's go. Що там треба, типу, когось доставити кудись? 100к пише. Ні, зараз пробую ту місію запустити, тільки я не розумію, як нам її двом запустити. Щоб більше ніяких не було дурнів зі мною. Блять, доставте піцу клієнтам. Йоп твою мать. Що я взяв? Я думав піцу поїм. Дури. То ти будеш місію проходити? Та яку піцу є, ти за то зайки мені. 10 доларів дадуть. Як ви ведете місію? Що, ти поняв, як нам її разом чи ні? Да, давай тебе... Не поняв, хер його знаю, зараз попробую. Ай, ти шкутер не їде, блядь, як я. Де ти там, бро? Що, прирастаєш? Да, зараз попробую. Що, мені вбирати чи що? Я грибу. Ні, ти кажеш, що якщо десь прилишати, то того. Я б мені просто цікаво, скільки мені зовут пісню. Все, не йшов ту місію. Окей. Як думаєш, скільки за те, що я одну піску довезу, дадуть? Оце, вроді, воно. Блять, як її начати двом? Я не розумію, блять. Шуялівно. А, escape создать. Во, знайшов. Зараз тебе прокличу, надіюсь, ти. Знаєш, скільки за піцу додають? Скільки? 2000 за одну піцу і 460 мені чайових дали. Ого. Зараз запрошу. Я кину пригласить. Прийняв, чувак? Еді! Да, я хочу, тільки не знаю як, чекай секунду. Я вмираю тоді. Телефон і смс-ка там. Да, я бачу смс-ку, поняв. Але мені треба цю задання закрити. Все, я вмираю. Едік, воно зараз почнеться. Все, я починаю, пока.
Серйозно? Ні. Чуєш, я не можу місію прикрашити з тим спідсвітаю. Як її прикрутити? Я маю її. Вмри, блядь, зір... Я вже зірвався. Ну, блядь, чувак. Та прийми мою місію, переключайся. Я не можу, я ж от, я знаю як приймати. Все, я знайшов, я... Фух. Я не ще раз пригожу. Угу. Тут нема, там де. Ні, воно не кидає. Воно... Воно... Гляди, пише там десь пише. Кину ще раз. Олечко. Ну, тут ті діла поважливіші. Оце? Чекай, я туди зайшов чи ні? Чувак, до мене зайди, будь ласка. Ой. Кретин. Мені не приходить просто, понімаєш? Не приходить, я не знаю що. Ну як не приходить? Ну що, дурак чи що? Ну от, пошта нема, список діл нема, сообщення нема. Нічого нема. Ну бо ти не приймав, пане, воно вже більше не приходить. То відміни ще раз начнем, нажми Escape, Enter і ще раз начнем. Кину ще раз приголос. Мені не приходить, Олешка, відвечаю тобі. Я знаю, куди його брав, ну, де його приймати. Тупо нема. Ну, а перед тим, що воно було, ти казав. Ти заїбав, блядь. Мені висіло стільки, типу, я шукав, як зайшов свій список діл, і там писало, щоб прикрутити піцу, знаєш, типу, як. Відправив. Може, ти на відео сняти, чи що? Ну, серйозно? Да, запусти камеру, дай подивимось. Не запускай, блядь. Дай подзвонить на Viber, прийми з телефону. Окей. Заебал, блядь. Я казав на Viber подзвонить. Чо, понял. Нахуй ти на телеграм дзвониш? Ми ж говоримо в телеграмі, придурок. Показуй. Ну, на зеленому повідомлення нажимай. Куди ти зайшов, блядь? Ну, зелене, от. А, добре, а справа? Назад. Список діл, от. Ну, нажми на нього список діл. Та от нажав. Ну, а знизу Джеральд. Хто ж пішли Джеральд? А ну, вниз повертай, зайди туди саме список Джеральд. Буду тебе типа Джеральд казати. Запускай! Вниз гуртай. Нахуй ти більше. Джеральд можна запускати? А ну чекай, із списка друзей. Ти не приносив пиздо. А ну назад, escape. Блядь, покажи того. А ну escape назад. А ну escape нажми. А, escape. Ніхуя на світі? А друзья он. Наблюдати може тут. Що за хуйня? Блять, ну що за приколи нахуй? Ти заїбав. Я би цього. Нахуй, хоч піти. Ого, я думаю, ти типу я не хочу, знаєш, ти сказав після того, як вибув. Начать діло, мій діло.
Я зараз забуду, яке нахуй, і все, блядь. Ти заповниш, фоткай, якщо ти пам'яті не помниш. Пам'яті не помниш. Добре, давай я його начну попробую тебе приносити. Ні, я тебе кличу. Ой, блядь. Ти його не покажи шукати будеш, блядь. Ти прилишати не вмієш. Пизди. Може мені уровень не хватає? Ой, я. Може то тільки тим купував багаті є? Кинув приголос. Нема нічого. Ну я ж знаю, де воно приходить. Немає його там. Давай я, кажи, що він заходить. Ой, блядь. Кажи. Скейт. Скейт. Діло. А, ні, ескейт і сеть. Yes. Діла. Діла, yes. Начать діло. Yes. Созданий Rockstar. Ну. Я нажав. Задання є самого майже низу. Четвертий знизу. Є. Взяв. І третє. Іскусственний дефіцит. Щось там. Ого. Але там буде скейт справа, треба буде нажати потім. Создати, типу, а не присоединитися. Справишся? О, чекає, що ти попав. Да, там сложність вибери максимальну, щоб самі більше попладили. Чекай. Не легкий, не середній, а сложний. Зараз я тебе поки прилашу. То ти не зможеш назад вернутися. Понімаєш? Я тебе прилашив. Чого? Вот, вернувся. Вот, все, ти в мене. Конечно, блять, бо я можу прийняти нахуй. Тобой хуй зна шо. Ти не міг прилашати. Запускай. Окей. Як виключити радіо, нахуй мене заїбало. Едік, запускай, так. Друже. Нахуй ти всі гукнув, блядь. Я не всі... Воно автоприглашення взялось, блядь. Ну не візьметься саме там тебе нажати. Ну я нажав так, я... Запускай, ти... підтвердіть настройку, запускай грати. Я ж нажав, але він запускав, заходив і я не міг. Чувак, запускай. Та ж нажимай. Пише, запуск сесії, вона не запускається. Дебіло, блядь. Єбать ти кончений. То вона ж пише, запуск сесії, блядь, чекай, не запускається. Не мре, не мре ні разу. А якщо то тип, маєш розмовити? Ну то, блядь, мінус майже більше половини. Якщо то та сама місія, не знаю, що то та сама місія. Ні, то не та місія, походу. Ні, то не та місія. Понятно. Я до тебе. Сідай. Я ж нажав, йопта, то ж ти такий нервний, блядь. Ну я хочу, блін, жалко мені, що я ту місію проїбав. Ти що зробиш, тої пам'яті нема? Я зараз відео ж можу відмочати, подивитися, що я нажимав, чувак. Ну то от, подивись. Ну от, так і зроблю. Де капот, блядь? На місці. Ну от і все. Ти, блядь, куди виїхав? Дуринда. Я знаю, як я їду. Все, все, понял, понял. Ну давай, блядь, ну давай. Це не можеш перепрыгнути. Ох ти шо? Він... А кого стріляти? Ти хоч бачиш? Походу ці тіпочки оце. На ой, чекай, впав. Я случайно. Сі-сі.
Знаєш що, я броніки забув купити, Альош, оце я дуринда. Хуйово. Не мри, тільки, чувак. Окей, я аккурат. Уничтожити грузовики треба. Все, понял. Ого. Долбоёб, блядь. Сука, чекаю, я зараз здохну, блядь. Та я в машину сяду, блядь. Ти куда, нахуй? Долбоёб, блядь. Все понял, блядь. С базукой уебал зуби. Ну базука це твоє, блядь, призвання, я тобі так скажу. Чого я раніше не купив? Чекай, мені сльози течуть зісюди. Блядь, в мене нема... О, є для базуки патрони. От, а я того вбив. Ну давай, let's go, хоча б одного. О! Хорош. Получилось. Ого, тут а щось мана купити. Фу, блядь, тут наш тип. Взірвали всі? Да, я все позривав. Єбать, так легко? А скільки дасть? Ой, блядь, так і знав. Говно. Фух, мене серце аж почало. Чувак, ти збоку б це бачив, блядь. Я завтра його викладу, будемо дивитися. Я зекрану на це, чувак. А я думаю, вроді не буду. Та блядь, хуй там, куди я там був, блядь. Ой, блядь. Все, я хочу вийти, хоча б там ту знайти. Блядь, я відео не хочу обривати. Я думаю, бабла більше дало б, якби жизні і команди було більше. Там таки давало, вроді 8600, мені здавалося, я таку сложність брав, тому що пишуться такі люди. Дай що поки вийде. У мене? Тебе вийшло вже? Ні. Ні, ти ж кажеш, ще поки вийде, я і в себе ще не знаю. В мене довго виходить, блядь. Ну, я вже вийшов, я вже граю. Я теж. Ну, бачу. Ну плюс-мінус однаково виходить. Ну блядь, 16.50, мені шутки. Ну да. Ой, якась дівка ходила кексика, я прыгнув на нього. Скільки тебе? 12.688. А в мене 12.832. Але це тільки на рік. Ого, маєш на карті до куди? Ні-а. Брехун. Треба це діло знайти, блядь, ще раз. Ой, я поки йду броніки купити. Так, де тут найближче? О, 2 метрах. О! Велик! Чу? Перший раз побачив, і зразу дві зірки дав. А, це якийсь СІВО, блін! Це якась колона йшла, фіолетові гірик. Паті, я беру його. А його можна сховати, як думаєш? Хер його. Може попробувати? О, я випрыгнув случайно з нього. Ну я би хотів собі гелика мати в гаражі, ні? Я не можу знайти, де мої ціло. Гаражі.
Блять, як ж ти задання починаєш? Блять, що за музика грає, як на... Короче, ладно, хуй знает.